зв'язку з подіями в Криму Хмельницька самооборона оголосила мобілізацію. З 1 березня усі повнолітні добровольці можуть долучитись до лав охочих, які в разі необхідності готові обороняти країну від російського вторгнення. Самооборона тісно співпрацює із військовими комісаріатами та передає перелік добровольців туди, пояснює начальник Хмельницького штабу самооборони Віктор Данилевський, наголошуючи при цьому, що у самому штабі не проводять спеціальних навчань і не видають добровольцям зброю. Цим будуть займатись виключно військкомати. Формуються списки даних осіб, які добровільно наголошую, виявили бажання вступити до лав. І ці списки подаються військовим комісаріатам. Потім людям конкретно вказують, куди для чого прибути, проводяться з ними певні навчальні дії, а тільки після того приймають військові, наголошую, приймають рішення про видачу тієї чи іншої стрілецької зброї. Ми такого рішення не приймаємо по видачі вогнепальної зброї. Це не є наша прерогатива. Наша прерогатива – це мобілізація. У штабі самооборони кажуть, що за 2 доби по всій області вже назбиралось близько 1500 добровольців. Також у лави охочих записують і жінок із специфічними професіями – радистів, зв'язківців та медпрацівників.